Мої вітання. Ви дивитесь АТВ. І сьогодні ми говоримо на актуальні теми з народним депутатом, представником Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики, земельних відносин Вадимом Івченко. Я вітаю вас, пане Вадиме. Вітаю. І в нас така неформальна сьогодні трохи бесіда, незвичне місце, але на все є те пояснення. Ну, перше моє питання. Ви з робочим візитом на Сумщині. Які робочі моменти опрацювали і які питання на сьогодні на цій території ви вважаєте актуальними? Чи спільні вони з загальними питаннями для всієї України? Ви знаєте, дійсно, ми не завжди можемо собі приділити час. У нас маленька фракція, щоб відвідувати всі регіони, але Сумщину ми точно не обділяємо увагою. Тільки що поспілкувалися зі студентами, скажу щиро, що люди сьогодні, в них є страхи. Є страхи, вони не знають фактично, яку заробітну плату вони будуть отримувати на першій своїй роботі. Вони не знають, чи вони за фахом будуть працювати. Деякі з них думають від'їжджати за кордон, оскільки молоді здається для те, щоб максимально свої сили витратити на, ну, на гідну, на, скажімо, на гідне життя, на гідну заробітну плату, для того, щоб подорожувати в цьому числі світом і так далі. Говорили про те, що вони бояться залишати тут своїх мам і бабусь, оскільки сьогодні незрозуміла ситуація, як це відіб'ється підняття чергових тарифів, відіб'ється на кишенях людей, відіб'ється на кишенях родин і так далі. Тому фактично всі ці проблеми, вони є спільними з усіма студентами, скажімо, в Україні. В тому числі у нас наступні зустрічі будуть в регіонах. Ми вийдемо з міста Суми, вийдемо в регіони, зустрінемось з колективами підприємств, зустрінемось з селянами і поговоримо про, ну, скажімо, і насущі проблеми, і розкажемо про новий курс. Сьогодні Тимошенко, чільне місце в новому курсі Тимошенко є новий аграрний курс. І про це ми теж розповідаємо, ми будемо говорити. Ну, я так зрозуміла, тому не випадкова лекція саме була зі студентами Сумського національного аграрного університету. Чим вам цікавий саме цей сектор? Мабуть, як заступнику голови все ж таки комітету? Ви знаєте, тут питання зараз, скажімо, не в кваліфікації студентів. Мені важливо, щоб вони світоглядно для себе зрозуміли, що у нас є, от відбувається в Україні така трансформація, що хтось її має робити і тягнути. Якщо всі молоді вийдуть, а залишаться літні і бюджетники, то хто ж у нас буде тягнути цю трансформацію в країні? На них історично покладається, на молодих людей історично покладається певна місія. Я теж розповідав про те, що я там 20 років тому, теж там 2-3 роки, я теж був за кордоном і теж працював. І фактично я повернувся і знайшов себе в Україні, і я хочу, щоб кожен так себе знайшов. І я хотів почути, що для них зробити, щоб вони не виїжджали. Ми, є у нас програми сьогодні про гарантування першого робочого місця. Я маю на увазі, є програми в новому курсі Тимошенко. Є програми про забезпечення першим житлом. Тобто людина, яка сьогодні хоче переїхати в сільську місцевість, вона точно собі побудує там житло. Ця людина точно побудує житло за державні кошти. Ця людина точно буде з роботою, зрештою. Побудує житло в розсрочку. Ця людина точно получить відшкодування відсотків держави за ці кошти і так далі. Мало того, ця людина точно отримує земельну ділянку. Ця людина точно має можливість створити, або її родина там створити сімейну ферму. Ця людина точно зможе реалізовувати свою продукцію за, скажімо, ну, відповідними цінами, відповідного рівня і так далі. Це заготівельно-збутові пункти, потім кооперація, потім і так далі. Тобто, фактично, ми показали людині, яка буде стимули, яка буде переїжджати в село. Мама, наприклад, якщо це освітянин, ось, будь ласка, яка буде освітня реформа і що буде відбуватися. Якщо батько чи родина будуть займатися, ну, чоловік чи родина будуть займатися аграрним сектором, ось що буде відбуватися, ось які програми і як ми дійдемо до кожного, скажімо, сімейної ферми. Приблизно ми рахуємо, що сімейні ферми сьогодні можуть, ну, мінімум заробляти там від 30-50 тисяч гривень в місяць. І це не хлопотна робота, а фактично ти сам собі
директор, сам собі бухгалтер, сам собі режисер, сам собі складаєш графік роботи і так далі, але це робота на землі, це робота в сільській місцевості. Пане Вадиме, ну от ви сказали, що да, є перспектива, але все ж таки ні для кого не секрет, що Сумщина у нас аграрна область. І у нас на сьогоднішній день шкода, але люди якось там самотужки щось вирощують, намагаються якось продати, продають за копійки, неорганізована сама форма, немає процесу організованого, скажімо так, реалізації цієї продукції. А як зробити на сьогоднішній день, ну, поки всі ці нововведення запрацюють в нашій державі, як зробити селянину свою роботу рентабельною, от саме сьогодні? Чи є якийсь механізм? Чи є якісь поради від вас? Ви знаєте, ну перше, ми запропонували законопроект. І я вам скажу більше, він досить швидко втілюється в життя, якщо є бажання і політична воля. Законопроект про стимулювання розвитку сімейного фермерства. Перше, ти оформляєшся як сімейний фермер. Друге, у тебе відразу 10 років стажу. Тобто фактично ти будеш мати 10 років пенсійного стажу і ти будеш мати пенсію. Третє, ти отримуєш статус сільгосптоваровиробника. Бо сьогодні селяни, вони не є сільгосптоваровиробниками, хоча виробляють половину продукції. Статус. Четверте, тобі відразу будуть 5 років надаватися бюджетні програми. Сразу 5 років. Чи то на обладнання, чи то на доїльні апарати, чи то на холодильники, чи то там на якесь відшкодування вартості якоїсь там кредиту і так далі. Відразу ти будеш отримувати програми по відшкодуванню відсоткової ставки, якщо ти пішов до кредиту. Відразу ти будеш отримувати безкоштовне навчання. То головне зареєструватися. Для початку. Ідентифікуватися, я не хочу зареєструватися, отримати свою ідентифікацію. Бо сьогодні, коли ти приїжджаєш до таких вже сімейних ферм, які сформовані, у нього всього 10 гектарів. 10. Але він там вирощує черешню. Він збуває цю черешню в Голландію за 3 євро кілограм. 17 тонн. 17 тисяч кілограм на 3 євро, 51 тисяча євро. Множити на 10, півмільйона євро дає 10 гектарів. У нього є сьогодні ці можливості. Треба показати людям, що можна робити з землі. Не з 3 тисячами гектарів, де потрібен там комбайн, і ти поїхав кукурузу і так далі. У нас вже всі вміють. А що можна робити з нишевими продукціями, що можна робити тепличником і так далі. І потім головне, як оформити в кооператив, тобто, щоб всі робили там однакову продукцію, як зробити заготівельно-збутовий пункт, фактично за допомогою держави і так далі, як реалізовувати цю продукцію. Держава буде допомагати не тільки реалізовувати за кордон, а ще й ретейлерам організовувати. Це менша логістика, як це довозити, як відшкодовувати відповідні речі і так далі. Це їх державна політика, з цим потрібно просто допомогти працювати. Якщо навіть у нас 4,5 мільйона одноосібників, навіть якщо ми будемо, там кожний сьомий буде сімейна ферма, це 700 тисяч сімейних ферм. 700 тисяч множити на 4 – це 2,8 мільйонів зайнятих. Задоволених людей. Зайнятих і задоволених своєю роботою. А у нас сьогодні 500 тисяч. Всього лише 500 тисяч. Розумієте, це державна політика. Нам потрібно трішки змінювати акценти і пріоритети. Ну, а що робити, скажімо, з землею? Я маю на увазі, що сьогодні землі сільськогосподарського призначення здебільшого там не у фермерських господарств, а просто у власності людей. І люди не завжди, ну, скажімо так, у більшості своїй не задоволені ні сумою виплат за паями, да, ні вчасністю, коли власники їм виплачують, орендарі їх землі. Чи можна змінити цю ситуацію? І, ну, дуже скажімо легко, так. Дуже легко. У нас, дивіться, у нас сьогодні ну, потрібний закон новий про кооперацію. Робити просто кооператив пайовиків. Фактично від імені кооперативу вони будуть масивом здавати землю фермеру, вони будуть масивом забирати, вони будуть масивом фактично за всіх. Цей кооператив буде пайовиків, буде, ну, скажімо, піднімати там орендну плату, та не тільки за одного, хтось там домовився, чи там він юридично грамотний, так далі, за всіх. Потрібно робити цей захист прав власників. Потрібно розмовляти на рівним з фермером, з великим там латифундистом і так далі, на рівних. Для цього потрібні відповідні законодавчі зміни. Просто їх ніхто в парламенті не приштовхує, бо ми вибираємо з сільських територій фактично людей, які володіють сотнями тисяч гектарів землі. Ось і проблема. У президента, він сьогодні найбільший латифундист в країні, фактично один з найбільших. У нього нема бажання змінювати цю систему. Наступний президент її буде змінювати. Він буде і захищати права власників. Він буде давати можливість фермеру працювати і мати довгострокову перспективу, щоб ти не посадив саду і у тебе там не закінчився договір оренди і пішли до другого і так далі, а ти вже вклав інвестиції. Він буде займатися інвестиційними проектами там в логістиці, в транспортній інфраструктурі, розвивати річковий транспорт, розвантажувати дороги. Це державне управління.
нема сьогодні політичної волі все це робити. Я б хотів, щоб прийшла команда, яка б це робила. І ми до цієї роботи готові. А наболіла тема. Відійдемо трішки від аграрної, але все ж таки наболіла тема останнього тижня – це підвищення ціни на газ. Люди у відчаї, ні для кого не секрет, що автоматично піднімуться комунальні платежі, субсидії, кількість субсидіантів зменшується. Ваша політична точка зору на такі ситуації? А тут, знаєте, тут має бути чисто навіть не політична, а такий здоровий глузд. От я завжди кажу, от як газ, який добувається в Тюмені, транспортується за 1000 кілометрів на кордони з Україною, розмитнюється, сплачується мито, ПДВ і так далі, а потім транспортується до споживача, коштує стільки ж, скільки газ, який добувається в Ахтирці чи в Перещепіно і йде до споживача. Ну є собівартість газу. Ну як країна, яка не має зовсім газу, Словенія, має таку ж саму ціну, як Україна, яка має майже такі поклади, які забезпечують потребами власне населення. Розумієте? Тобто є відповідна логіка. У Тимошенка ця логіка була, коли вона була прем'єром. Газ власного видобутку віддавався на населення. Ця логіка нам дозволяє сказати, що є собівартість товару, який сьогодні близько $100. Добавляєте адміністративні витрати і так далі. І вона вже заявила. Вона заявила, що при Тимошенко президенті зменшення тарифів будуть удвічі. Що це означає? Це означає, все піде вниз. А вони сьогодні піднімають, звичайно, в подальшому це буде здорожчання тепла, здорожчання гарячої води, в подальшому буде здорожчання логістики, підняття штучно мінімальних заробітних плат буде фактично лягати на собівартість товару, буде інфляція, якщо у людей не індексуються зарплати, пенсії, інфляція буде йти, то це означає, що на наступний рік вони куплять менше, ніж вони мали купити минулого року. Тому що ми вимагаємо? По всій країні сьогодні «Батьківщина», фракції скликають позачергові сесії обласних рад, місцевих рад, районних рад, задля того, щоб просто звернутися як представники народу, депутати, представники народу до президента. У президента є шанс показати, чи він за народ. Знаєте, Ющенко використовував десятки, сотні разів право вето проти уряду Тимошенко. Я б хотів, щоб хоч раз президент використав право вето проти уряду, який він призначив. І фактично це покаже його суть. Якщо він цього не зробить, це означає, що він заодно з тими людьми, які фактично знищують сьогодні все, що є в Україні, починаючи від економіки, закінчуючи там по соціалці і так далі. Так. Мені б хотілося, щоб президент і фракція «Батьківщина», і нашим всім місцевим депутатам застосував право вето, 106 стаття Конституції, і наклав це на постанову Кабміну, для того, щоб Кабмін пристановити рішення, для того, щоб Кабмін хоча б показав обґрунтування. Ми не бачимо навіть обґрунтувань того, що приймається на Кабінеті міністрів. А яка доля законопроекту про мораторій на підвищення ціни на газ та комунальні послуги, автором якого є лідер вашої партії? Скажімо, який ваша фракція внесла у Верховну Раду? У нас є закон у «Батьківщини», який підписала Тимошенко. У нас є закон про мораторій на підвищення тарифів. У нас є про мораторій на те, щоб в маркетинговому році сільськогосподарським товарам виробникам не піднімали оренду вагонів за використання вагонів плату. У нас є мораторій або заборона на виселення людей з останнього житла, якщо ти маєш борги по кредитам і так далі. У нас є закон, який дозволяє соціально незахищеним не сплачувати банківські оці послуги, коли ця банківська послуга більша, ніж платіжка, яка приходить там за газ і так далі. Якщо тобі прийшло там 20 гривень, а в банк тобі треба заплатити 7-10, розумієте, фактично, бо люди ж економлять, особливо в селі і так далі. У нас досить багато цих законів. Нема політичної волі поставити на голосування. Це закони, які точно наберуть 300 голосів. Депутати більшість не підуть проти людей. Просто не ставлять на голосування для того, щоб не зганьбити тих депутатів, які просто підуть проти людей, скажімо, заради певних благ від команди, яка сьогодні керує в країні. А ви вже сьогодні згадали про новий економічний курс, який презентувала Юлія Тимошенко. Вже відбулося декілька галузевих презентацій. На вашу думку, це все ж таки перспектива для країни, і тому що чому я цікавлюся, тому що ми враховуємо і політичну, і економічну ситуацію, така, яка сьогодні є. Тобто це перспективна ідея, реальна до втілення. По-перше, Тимошенко пропонує взагалі 4 нові курси. Це новий курс
як система організації влади. Угу. Новий економічний курс, новий безпековий курс і соціальний курс. Соціальний курс – це повністю система реформ освіти, охорони здоров'я, зарплат, тариф, житлова угу. політика, тарифна сітка щодо заробітних плат, спорт і так далі, аграрна політика, ну, в економічному курсі, але воно теж присутнє. І знаєте, що цікаво? Що це проекти, які, в принципі, назріли, які сьогодні обговорюються в експертному середовищі, серед роботодавців в тому числі. У нас для того, щоб просто збільшити наш бюджет, потрібно максимальне законодавство про деофшоризацію, максимальне законодавство, щоб не дозволяти за копійки виводити дивіденди uh-huh. за кордон, максимальне законодавство щодо детінізації, бо зменшення єдиного соціального внеску вдвічі не призвело до того, що у нас збільшилися заробітні плати або що вони вийшли з тіні. Ще потрібно ряд речей зробити для роботодавця, щоб він йому вигідніше було платити в білу заробітну плату, ніж там через uh-huh. конверти обналічувати і так далі. Фактично все це і говорить Тимошенко. Вона говорить нову податкову базу для того, щоб роботодавці всі хоча б оформили своїх людей і в білу, ну, людей, які у них наняті, і в білу сплачували заробітні плати. Це означає, що у нас точно зростуть бюджети всіх рівнів, тому що там ПДФО є, соціальні. Це означає, що точно у нас зросте наповнення пенсійного фонду. А це означає інші соціальні програми і так далі, і так далі. Це потрібно зробити. Друге, потрібно зробити так, щоб не було відтоку капіталу на Кіпр, в офшори і так далі. Це теж законодавче рішення. Третє, це ті власники заводів, промислових об'єктів і так далі, що зробити їм, стимули які, митні і так далі, щоб вони почали оновлювати своє виробництво. Ми застаріли повністю в технологіях. Ми не підемо в наступний вік з тими технологіями, що ми маємо. Нам треба повністю оновити свої промислові об'єкти і так далі. Що зробити? Ну, як мінімум, треба зняти мито на завезення нового обладнання на відповідні заводи. Зняти це мито. Як мінімум, це про це говориться. Друге, ті, хто хочуть сьогодні і готові отримати кредити для того, щоб це завести, відшкодувати їм відсоткові ставки під державні гарантії, щоб вони взяли ці кредити і зробили реновацію свого там відповідно там виробництва і так далі. По всім галузям. Угу. Далі закупки у місцевих пріоритету місцевих товаровиробників, починаючи від того, як ми дітей там кормимо в школах і так далі, закінчуючи там, я не знаю, літакобудуванням, суднобудуванням і так далі, державні відповідні замовлення. Нам потрібно, а це може бути по різним галузям, починаючи від лінарства, від вирощування, закінчуючи угу. там переробку. Тобто система має бути? Звичайно, це потрібно її якби створювати і потрібно робити відповідні стимули. Стимули для тих, хто вже готовий це робити, готовий брати кошти, які готові завозити. В тому числі і відповідна реформа правоохоронної судової системи. Угу. Кожен інвестор має мати можливість, точніше право, 100% захистити свої інвестиції, гарантії, захистити свої інвестиції і свою власність. І фактично з цим потрібно теж працювати. Це система, яку потрібно створити. Якщо ми її зможемо створити, то тоді ми зовсім по-іншому побачимо на економіку і на цифри, які є в бюджеті. Угу. Зараз, сьогодні, коли вони говорять про те, що у нас бюджети розвитку, я не бачу розвитку. Я бачу, що це бюджети просто проїдання, і нас все більше і більше заганяють в таку систему, скажімо, економічну систему, з якою ми ніколи не вийдемо. Все менше і менше людей, які сплачують податки, все більше і більше соціально незахищених людей, яким потрібна допомога. А це означає, що це може, знаєте, дійде до того, що знову будемо піднімати пенсійні віки, так, 35. А потім, знаєте, оці заяви там депутатів, що діти мають забезпечувати батьків, це теж буде правда. І так ми підемо до самого кінця. Ну, і точно ми на вірному напрямку будемо рухатися. Давайте трошки на позитив перейдемо на кінець. Буквально останнє запитання. А все ж таки, скільки часу треба, аби змінити цей курс на новий, на ваш погляд? І останнє, яке місце Сумщини ви бачите, скажімо, в цьому курсі? Тобто я хочу почути, ви в нас вже не вперше в області, тому хочу почути, чого побажати жителям Сумщини. Знаєте, Юлія Тимошенко, вона практик, сильний практик. За 100 днів цього не відбудеться. Угу. За рік люди вже хоча б відчують, чи вірно ми рухаємося. А за 3 роки вони точно відчують в своїх кишенях, в своїх родинах, в своїх заробітних платах, чи дійсно це дало ефект, чи ні. Бо сьогодні за 5 років 144 реформи. Запитайте людей. Бачать вони, наскільки вони їх бачать. Оце головне.
бо потрібно розвернути і починати рухатись. І люди будуть самі відчувати, що вірно. Вони ще можуть почекати, але вони точно знають, що ми вірно рухаємося, і вони точно знають, що вони отримують гідну заробітну плату, що вони отримують гідний соціальний захист і що вірно рухаються по різним галузям відповідні реформи. І це буде, знаєте, це буде оцінка діяльності наступного президента. Я вважаю, що це буде Юлія Володимирівна, все ж таки найпідготовленіший лідер, людина, яка вміє формувати команду, і вона саме головне говорить, що політик – це людина, яка вміє об'єднувати людей. А сильний політик – сильних людей. Вона не формує партію, як баранів. Вона формує сильних людей, залучаючи з громадського середовища, з експертного і так далі. Біля неї завжди було сили. Вона вміє їх об'єднувати, щоб досягти певну мету. І ми сьогодні об'єднуємося навколо неї, ми об'єднуємо всіх тих, які сьогодні прагнуть змін в державі. Ми створюємо новий курс. Це не новий курс Батьківщини, це новий курс всіх нас. Вона сама доєднується до цього нового курсу, бере це, скажімо, як флагман і буде рухати вперед. І нам би хотілося, щоб це втілилося в життя. А Сумщина – це має бути окреме місце. Чому? Окремо, кожен регіон буде окремо. Кожен. Кожного своя роль. Кожного буде своя роль. І, звичайно, є відповідні органи місцевого самоврядування, які мають запропонувати маркетингову стратегію розвитку Сумщини. Який же маркетинг? Що ми робимо? Розумієте, от як це стратегія там розвитку якогось там міста щодо там туристичної галузі. Те ж саме тут має бути відповідна стратегія. Що тут буде? Промислове виробництво, аграрії, чи то тут будуть великі аграрії, чи то середні, чи то там піде поселенська мережа, у нас така є, що можливо бути сімейна фермерство, чи то кооперація. Як все це буде, це мають зробити органи місцевого самоврядування. А держава має захистити кожен пріоритет. Чи то ти на Одещині живеш, чи то ти на Сумщині, чи то Чернігівщина, чи то місто Київ. Захистити, відповідно, дати фінанси і повноваження. Наша команда готова, і Юлія Тимошенко про це завжди каже. Ну, ми вам дякуємо за сьогоднішню розмову. Ми бажаємо вам гарних, успішних зустрічей в подальшому по Україні. А нашим глядачам ми нагадаємо, що сьогодні ми спілкувалися на актуальні теми з народним депутатом, представником Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Вадимом Івченком. Дякуємо вам. До зустрічі. Дякую.